сотків свіста. Це деревна низькосортна, це тесовина. 50% свіста. 20% цех переробляє на валин цемент, піддони, щити. Все інше дрова населення і школи. Що зарплата має бути така, як у вас, 3000? Вам легше дуба продав фанерного, загрузив вагони пилонком за кордон. Понятно? Бригади у них працюють збоку, ну, в лісі. А в нас всі в штаті, я робочий військ всі в штаті. Вони хочуть робити в тій чи в умах ступно і мати зарплату мінімальну. І ми їх утримуємо. Розумієте, є питання. Неправильно виступав, через то колега сказав, що із неможливіше було. Ну, я розумію, що я утрирую трошки це наболіло. Але в той час, ну і ж доводьте теж думку начальника. Грицячук сказав, зберіть колективи. Зустрінитися з директорами лісгоспів, сусідніх. Якщо треба, приїде. І він так і сказав, що його шинюта із слідущого дня, він сьогодні поїхав з армії, перед тим їздив в один з північних районів. Їдете і розбирайтеся, щоб кожна людина, і як він казав москвичу у цьому Костопільському, він ще сказав, просив, щоб зустрінитися із керівниками СВСК і переговорити, щоб люди не залишились без роботи. Було таке? Було. Ви цього не кажете за нас. Ви чого ви зробили? Підприємств такі. Добре, скажіть ще одне мені. Так. Куди піде ця територія вся? Дивіться. Давайте так, підемо із кінець. У мене є пропозиція. Зовлісовик, я вам дам відповідь зразу. Зовлісовик робить матеріальне упорядкування. Він буде в штаті, продовжить договір із СЛАПом. Продовжиться і ДЗОВ? Він не продовжить. Це я вам твердо і впевнено говорю, що не продовжить. Так, так, ви впевнено. Ви не питали нас. Та не продовжите ви, бо це Костопіль, Радивилів, Дубно, ці. Дивіться, я цю ситуацію вивертив. Послухайте одну секунду. Оці ліси, що відходять по цьому наказу, так. Це найкращі наші ліси. Так, саме так. Будрецька сільська рада – це все сосна. Здобицька – це всі дрова граба. В тому числі, так, щоб більше 100 гектарів, що ми це сіли. Станислав Ісяплецька, голова правопроспілки працівників лісового господарства. Ваш вікно третіше. Вікно. Каже, що знали, каже, Карпана не видно. Певне, не все видно із Києва, в яких умовах живуть лісівники СЛАПу з Долбонівського району. Для них все рівно. І вони виходять з яких позицій. Що це є показник середніх комісових галузі України. Скажімо, досягнення. І коли вони порівнюють, як працює лісове господарство і СЛАПи, звісно, СЛАПи програють. І задача стоїть підтягнути рівень ведення, скажімо, цих міжколгоспів, бувших лісів слапівських, до європейських стандартів. В обличчі мене від адміністрації у вас є теж підтримка, теж позиція Олександра Мойсеєвича, призупинити і доручити питання по цьому. Сьогодні я особисто буду телефонувати до губернатора і буду проситись до нього сьогодні на прийом по цьому питанню. Управління лісового господарства Грицячуку. Теж зачитувати не буду, аналогічно ці листи пішли Берташу, Кичахому і в управління. Рішення сесії з Долбунівської районної ради. Забирати час не буду, з вимогою все-таки дане питання вивчити і розглянути питання створення державного підприємства на базі всіх лісів районів. Всіх. Тому що ми знаємо, що віддати Будрях – це найбільш продуктивні ліси. На чому тут господарювати? Ви ж як людина, яка в цій сфері довгий час працює, ви кажете, працювала цитувати цих людей. Не дуріть їх. На 2000 гектарах буде стільки працюючих. Ну хто каже, що на 2? Ну то не дуріть їх, що вони без роботи залишаться, розумієте? Ви кажіть правду, половина з вас працювати не буде. Бо ми не маємо ніякої. Нам і не мали таку зарплату. Так. Може нам області по 3000 по 5 вручають, а нам і це устраює, бо ми не маємо нікого взяти. Шановні колеги, я не буду цього зачитувати, бачите, тут десятки листів. От ви мені кажете десятки листів, які ви зробили для того, щоб захистити цей колектив. Тоді вони вам повірять, і я вам повірю. Шановні працівники лісового господарства. Розумієте, ви ще отримали повну історію, я так вважаю, і гості отримали повну історію підприємства. Отримали повну інформацію, настрою, згідно законодавства і управління лісового господарства виступили представники. Але є на сьогоднішній день проблема в іншому. Цей закон був прийнятий попередньою владою. О. Це раз. Друге.
Даний термін, 3 дні, згідно законодавства, хто мав право йти таким шляхом, не порадившися з колективом? Чому даний термін поставив умови для трудового колективу цього підприємства? Бо це не на сьогоднішній день законодавство, це є дійсно умови для трудового колективу. Тут мимоволі виникає питання, хто в цьому зацікавлений? Я вважаю, на сьогоднішній день рішення колективу справедливе, правильне, яке висловлює свою позицію. Перш за все, ви маєте чітку підтримку особисто від депутата обласної ради. Дякую. Костріг, Дубно-Чернівецький район. Це наша територія. Територія району, повинна бути в районі. Крапка, все. Представники Острізького лісгоспу проводять підприємницьку діяльність з порушеннями усіма пожежними нормами в районі Горбів. Відпалюють тверду породу на уголь. Ви орієнтуєте, що це, що це має місце? У вас якісь є питання, для чого цим людям? Вони дадуть відповідь? Ні, я вас питаю. Я питаю, не буду, я вас запитаю. Дозвіл, нема жодного дозволу. Чому це відбувається з Добринського?